У новий навчальний рік зі старими проблемами. Школа у селі на Херсонщині постраждала під час буревію ще у червні, але ремонту так і не побачила. Що заважало відновити покрівлю, дізналася Марина Михайловська. Тут ми посчитали 800 шиферів. Дах козачила гірської школи більше нагадує решето. Шифер та перекриття зруйнувала негода. Буревій пронісся Херсонщиною на початку літа. Це весь полопан, потріскався, полопався. Того, що його підривало вітром, ураганом, коли залетів, тут такий ураган був, що це страшно було. Дуже страшно. Дуже страшно, там дощ йшов, дерева ламало, все це трощило. Страшно було дивитися. Весь шифер підняти. Весь ці гвозді, все попідривано. Директор каже, в одному з корпусів зруйнована третина покрівлі. В перший день почало рвати оцей новий шифер. Він летів, і оці вікна всі були побиті. На горішньому поверсі розташовані актова зала, бібліотека та класи. Особливо негода пошкодила кабінет української мови. Наслідки літніх дощів ліквідовували батьки та техперсонал. Бік класу дуже затік. Спочатку це не було так видно, але коли ми прийшли вже на роботу, вийшли з відпусток, весь бік буквально затік водою до самого майже низу і вкрився цвілюкою, яка смерділа так, що дітям неможливо було тут вчитися. Перший, другий поверх там в нормальному стані. Ну, опять же, третій поверх, якщо йде осінь, зима, не дай Бог дощ, то ми ж прекрасно розуміємо, що ці всі опади будуть падати з третього поверха на другий, відповідно на перший. І діти будуть вчитися під зонтиками, тобто школа не накрита. А от в районному управлінні освіти вважають, зруйнований дах навчанню не завада. Жодного заключення ніхто з жодної служб не приймали рішення про надання статусу цієї школі аварійною. Прийняли рішення про те, що оцей поверх, там, де він постраждав, якісь є затікання, ми їх вилучили з навчального процесу. Районні чиновники вже розробили план капітального ремонту. Наразі його вивчають експерти. Коли проект затвердять у Херсоні, а потім ще й в Києві, невідомо. На відновлення потрібно 6 мільйонів гривень. Є лише третина. Відремонтувати покрівлю обіцяють до зими. До того часу класи з третього поверху перенесуть нижче до вільних приміщень. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці телеканал Інтер, Херсонська область.